Повернулася, аби відновити свій бізнес та підтримати місто. Жителька Миколаєва 3 місяці з дітьми перебувала на заході країни. Попри постійні обстріли міста, Наталія вирішила повернутися та відновити роботу чайної кімнати, аби мати змогу утримувати сім'ю та сплачувати податки. Наталія – власниця єдиної чайної кімнати в Миколаєві. Більше 3 місяців її магазин був зачинений. Жінці довелось повернутися та відновити роботу, тому що це єдине джерело її прибутку. Треба повертатися, бо постоїть бізнес, треба щось вирішити. Одна справа, коли ти там пенсіонер, отримуєш пенсію, чи працюєш на держпідприємстві, отримуєш зарплату. Зовсім інша справа, коли ти маєш маленький якийсь бізнес, як в мене, і він стоїть зачинений і не зрозуміла, що з ним робити далі. Ну, тобто, що робити далі просто простим бізнесменам, які працювали і ще навіть якось там можуть, ще навіть якісь податки оплатити навіть зараз. Як малий підприємець, Наталія отримала виплату від держави, однак усі гроші витратила на комунальні послуги. На час, поки йдуть, де війна, ми не платимо оренду наше в приміщенні, це дуже допомогло. Виплатила держава підприємцям, які були вимушені виїхати, зачинитися по 6,5 тисяч гривень, але ці гроші одразу пішли на виплату якихось боргів, бо позалишалися і комуналка, і оплата постачальникам, і ще щось. І ті 6,5 тисяч так раз, їх і не стало. Але, ну, якби ми позакривали якісь дири. Своєю справою жінка займається 11 років. Товар закуповує за кордоном. Спочатку це був просто магазин чаю. Зараз тут проводять ритуали чаювання та вивчають культуру. Під час воєнного стану процес значно ускладнився. Майже немає покупців, на жаль. Бо дуже багато роз'їхалося, дуже багато. Людей впав трішки рівень їхнього добробуту, грошей. І від цього обороту, можливо, 10% збереглося покупців. А це майже нічого, а означає, що це приведе до того, що це, в принципі, ну, це буде закрито. І таку я поставила мету, якби зараз спостерігати за тим, що відбувається. Розпродати свій товар, а як буде далі, чи я закриюся, чи я поставлю це на паузу, чи я, в принципі, поміняю свій вид діяльності, я ще поки не прийняла таке рішення. Рівень доходу значно погіршився у зв'язку з зменшенням покупців. Жінка розповідає, поки працюватиме та платитиме податки, аби підтримати своє місто та країну. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.